cătrată, crălată în gruntul întreg. Și mine mai e totuia, nevo. Ne mai e bolă tu vădă voia, ne mai e care tu vădă hmare. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Ти живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не слуху пір'я, а справди, чесноти і дивніння. У кого звірності у коханні, у кого звічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має.